Розділ 16. В Темряві їх загнали в льох. Це був уже Грайворон. Власне, це був льох, а льох це ніби й був грайворон. Але для в'язнів те й друге було чимось більш теоретичним, ніж реальним. Реальною була тільки темрява, решта ж існувала лише в припущенні. Темрява була вогка, слизька, запліснявіла і якась потойбічна. Щільно збита й геометрично заткнута, вона була, проте, намацальна й вагома, як вода на самім дні океану така ж і сірчана в своєму хімічному складі і така ж безмежна в своїй Чорноті. Лише коли вартові присвічували запалювальними папірцями. Натоптуючи людей у темряву глибокого і великого підземелля, те, що було припущенням, на мить вирвалося з темряви, являючи себе реальністю льох. Із деталів, вирваних у темряви, можна було судити, що це був незвичайний, а якийсь особливий льох, середньовічний, під склепіннями тяжких мурів, з гаками в мурованих стінах, з покрученими сходами вниз. Із тяжкими виступами тощо, а на дні була пріла, вилежана людьми солома, валялись криваві бенти, тхнуло екскрементами й іншими підозрілими смородами. Десь там, лебонь мусили лежати й скелети, черепи, такий, власне, і мусив бути льох у Грайвороні, саме такий, чомусь відзначила Максимова думка. Коли тіло його спускалося вниз, зависнувши в людському товпищі, ціле те товпище вливалося в чорну пащу дверей сходів, як якась суцільна гливка маса, її згори запихали, натоптували вниз, вганяли в землю. Ось так ними засипали льох, як засипають вугіллям чи глиною, ще й потопталися зверху й придавили лядою. То власне була не ляда, а залізні, ковані двері на тяжких засовах, але уявлялася ляда засипали, утрамбували й так лишили. Оце й був Грайворон, можливий кінець усіх початків. Їх лишили чекати. Може чекати довго, а може лише мить, щоб переселитися в тісноту ще тіснішу й чорноту ще чорнішу. Вже зовсім ідеальну, але перед тим іще мало відбутися позорище суда для чого, коли ж можна й так? Люди вже ані стогнали, ані ремствували, ані говорили взагалі. Вони поприлипали один до одного, збиті до купи. посхиляли голови один одному на плечі, на груди, переплелись руками й ногами і так спресовані, не то висіли. Не то лежали в темряві, темрява їм усім заплющила очі. Ніхто не мав вогню, і ніхто не мав махорки, і ніхто не мав голосу, як ніхто вже тут не мав і свого власного обличчя, ніхто й не ворушився, лише серця, Боже, якби хто їх, їхню енергію, їхню нудьгу міг злучити докупи й увімкнути в алярмову сирену. Вона, мабуть, так би вила, що дахи валилися б людям на голову, як від землетрусу, а може, скавуліла б злобно й клекотала гураганом страшної, чорної, найтрагічнішої лайки, чи кричала б криком остаточного і непоправного вже вічного спустошення. Так, це був саме такий льох, який, на думку Максима, і мусив бути в грайвороні. Глухий кут, у який мало нарешті все впертися, це було безвихіддя, і саме так сприймала це уже у незалежне на від нього, від тіла й від душі Максимова думка. Його тіло лежало розпластане й притиснуте іншими, нерухомо, а душа блукала в темряві, зосереджено шукаючи якоїсь щілинки, щоб глянути на зорі. Зорієнтуватися й прийняти якесь рішення, хоч і відчувалось, що вже пізно пізно? Чи справді вже пізно? Мабуть, таки вже пізно, та й не видно ніде ніяких зір і ніяких щілин. Ні, не може бути, не може бути, треба б тільки мати піддойму! зринуло в думці. Ту Архімедову підойму, що нею можна повернути й хід планети. Під склепінням повік текла вогнена ріка, і то, власне, під склепінням тих повік товклася й душа, не в силі їх розімкнути, зрушити, знайти -під них щілину. Отак от, от у Шевченка натоптано на в ту могилу товариства. Нас тут триста як скло. Так, скло. На жаль, цього разу таки скло не триста, а чотириста тут, але скло череп'я. Дрібне, побите, потовчане й непотрібне. Купа піщинок із того велетенського самому Соломонового піщинок, уже звалених у дюну, і це вона ось присипала ноги й руки. Хтось, шукаючи зручнішого місця, щоб заснути. Поклав голову Максимові на груди, притиснувся вухом до його ребер, мов лікар, дослухаючися, чи ще б'ється серце. Максим тримав чиюсь голову на грудях і заколисував її своїм диханням. Нехай слухає. і плив разом із тією головою чиєюсь на грудях, плив, лежачи горілиць на хвилях, намагаючись її вирятувати. Вирватися з з самому піщинок, вирватися геть і піти собі. І от він вирвався, він іде по землі і несе щось на грудях, злива сліпучого, сліпучого сонця, а він іде собі і несе щось. Що ж він несе? Господи, та це ж син, це ж його синок, синок. Несподівана й приголомшуюча знахідка, загублений у руїнах, серед людських юрбищ у повіні жаху й смерти, а тепер от знайдений синок, на чадних жаских хумовищах серед червоної пустелі, захращеної тросами руїн, у самомі людських істот знайдений, і от тепер він несе його. Дитячі руки обхопили батькову шию. Маленькі долоні розгладжують чоло, розправляють глибокі зморшки, а очі зазирають у очі й пломеніють і мерехтять великими сльозинами дитячого безмежного щастя, щастя зустрічі. На хлопчикові тяжкі, великі, чоловічі черевики, драні й позв'язувані дротом. Максим скидає ті черевики геть і голубить малі натруджені ноги, що так довго блукали по торосах руїн. Шукаючи батька в тяжких чоловічих черевиках, позв'язуваних дротом, вони тепер ідуть удвох, йдуть десь крізь дим, крізь юрби. Потім вони зустрічаються з цілим родом. Це немовби то на якимсь вокзалі. Вони всі мають десь вирушати, кудись їхати. Далебі, до рідної хати, що десь там, за морями, за горами руїн, за проваллями бомбових кратерів, за пустелями згарищ, вони з синком мають поспішати до матері, до тихої, гордої їхньої матері й дружини. Та тільки ж син не може бути отак от босий, і Максим іде по гостиниць, по дитячі черевики, лишивши синка з родом. А коли повертається назад із черевичками, нікого вже немає, нікого, і синка теж, тільки він посеред руїн один із маленькими черевичками в руках. Тоді Максим кинувся на вздогін. Хтось сказав, що вони вже всі на кораблі. Корабель уже відшалив, а Максим таки добіг до нього по вузенькій кладці з двох довгих дощок, покладених на воду, і скочив на палубу в натовп. А де ж синок? Там. Боже мій, де там? Та ж там, на руїнах, чекає десь там на батька з гостинцем. Сам один, як палець. У розбомбленому місті, маленький і вірний. Максим кидається назад. Не в силі зупинити корабель, він кидається сторч головою, міцно тримаючи дитячі черевички в руках, і от він уже у місті. Нема. Він біжить по шляхах, він біжить по торосах руїн, він біжить по сизій опачевій пустелі. Він усюди шукає його одного, маленького і самотнього, як палець, і серце йому виривається з грудей. Він носить маленькі черевички по всіх усюдах і не знає, куди ж іще їх понести тепер. Раптом Юрби, Юрби і гомін знайшли. Всі пливуть потоком до берега моря. Там, на березі моря, Ніби знайшли сліди його хлопчика. Очі застилає туман, і стинаються груди від швидкої ходи, хтось чийсь чоловічий голос, у саму Максимову душу розповідає. І біг він по березі моря, понад самою водою, і кричав, кликав батька, дивився в море мертвими очима й кричав А як добіг -то до того місця, звідки відшалив корабель, побіг просто в море. Спершу біг над водою, поки було мілко. І захлинаючись, кричав, а потім біг під водою по дну і ще кричав під водою. Гукав батька, батьку та батьку ж, батьку. На березі стояли грубі, драні чоловічі черевики, позв'язані дротом. Вони лишились самі. Це все, що Максим знайшов у руїнах. Він ті черевики і біг у них, доганяючи. Максим нагло прокинувся від власного жахливо жалісного схлипу, все ще стискаючи в руках маленькі нові дитячі черевички. Злива сліз затопила йому горло. Він відчував ті черевички під пальцями, ще не усвідомлюючи, де ж сон, а де дійсність. Він лише відчув, що якась могутня підойма раптом підважила ціле його єство, душу й тіло. Видерла його з небуття і кинула ось тут пластом на землю, ніби щойно тільки народженого. Над ним коливалася пітьма і стояв невиразний, глухий гул. Голова вже не лежала на його грудях, натомість хтось шарпав його за груди й припадав до них усім єством, дрібно дрібно трясучись. Вгорі в темряві щось стогоніло. Потім там, угорі, відкрилась ляда, перед очима постав блідоголубий чотирикутник, а тоді внизу хтось глухо промовив, і от вони зараз вкинуть сюди трохи гранат. За цим, наче спалах іскри, пронизав тишучий гістеричний зойк, але його враз погасили, то комусь затисли жменею рота товариші, брутально лаючись. Той, хто був близько біля Максимових грудей, зітхнув і заумер. притиснувся до них, шукаючи на тих грудях порятунку. Потім прошепотів. Та Максиме ж Петровичу, просніться ж хоч. Костику, впізнав Максим того, хто так щільно примостився було головою на його грудях. Костику, це ти? І, посміхнувшись, міцно обняв Юнакову голову рукою. Хотів ще щось сказати, але не сказав, натомість швидко звівся крізь тісноту разом із костиком на рівні ноги. Збоку відкрився другий, більший отвір. Забряжчала зброя, заблимали ліхтарики і загриміло. Ану, давай виходь, висипайся всі, живо. Темрява в льоху заворушилася і почала дійсно висипатися в блідоголубий отвір. Максим тримав костика за руку міцно, і так само Костик тримав Максима. Не пускаючись одне одного, вони попливли знизу вгору, з чорної пітьми під земель як із шахти, до блідої зірки, що безнадійно й боязко зазирала вниз, крізь голубий отвір. Максим тяг костика, а з ним, наче тяг і всю юрбу за собою. В ньому раптом прокинувся вовчий інстинкт, який підказував йому, що це відкрився вихід не тільки в смерть, але, можливо, і в життя, лише треба його та життя брати з боєм. І завмираючи серцем, рішений уже на все, він прокладав дорогу поперед себе. Що пак казав тоді той кутузов? Ага, на коліна. Ні, чекай, Ще Подивимось. Почотирі стана. Вісь. На подвір'ї. В глупій темряві метушня, Замлоєні зорі, ніби заплакані, ледь ледь ми готіли. При тому зоряному світлі на пришерхлій землі спішно шикувалась колона. Бліді ліхтарики при землі видавалися теж зірками. Але заблуканими, прибули ми з пекла, мандрівними, покараними за гріхи на невдячну працю. Люди не встигали вилізти з-під землі, яких брали попід руки і ставили щільно по чотири, хворих, безпомічних, ледве живих усіх ставили по чотири, а четвірки збивали щільно носом до потилиці того, хто спереду, і ставили їх одну до одної у більші групи. Густо обліплювали їх патрулями і відводили на бік. до них підганяли нові групи і ставили так само ніс у потилицю. А люди все вилазили й вилазили з-під землі, очманілі, почаділі, деякі тут же й падали, вийшовши з льоху не своїми ногами, а будучи винесені лавиною. Та їх усіх брали попід руки і ліпили швидко в четвірки і приставляли до щільно збитих гуртків, щоб не падали. Кожен такий гурт, підпертий автоматами й багнетами, вже не міг упасти, змушений триматися доти, доки його не зіб'ють відразу весь геть із ніг. Десь за цією матушнею брязкотом зброї, десь там, далеко, де жили ще якісь, може, люди. Кричали треті півні, недорізані ще й не зжерті. Звідкілясь несло смалятиною, йодоформом, сіркою і селітрою, моторошним запахом війни й знищення. Треті півні. І хтось, немовби передразнюючи їх, викрикував тут на подвір'ї, таким же півнячим охриплим, перестудженим фальцетом, невидимо перебігаючи з місця на місце. «По чотири! вісь. викрикував лише він один. Решта мовчала, тільки сопла, сквапно роблячи свою роботу. Нарешті всі стали по чотири, і так стояли. Їх перераховували довго, марудно. Потім настала тиша, дрімлива павза, і в тій тиші, в тій дрімоті. Вони стояли ще довго, в напруженому чеканні тремтіли від холоду чи навпаки, від нервової гарячки, дехто навіть так стоячи, поринав у чадний сон, як у нірвану. Вартові теж тремтіли, порухуючи плечима, деякі жадібно що щось чавкали, може, сухарі або шкоринки хліба, більшість же тільки спльовувала. Вони були голодні. Мабуть, так само, як і всі ці смертники, з тією лише різницею, що смертники вже не думали про хліб, Бартовіш, напевно, страшенно хотіло його мати. Та що з того? Все, що їм повсовували в руки тоді, в селенковому перевалочкові, матері, жінки чи сестри, вони поїли давно і тепер жували язики, злобні, мовчазні, затаєні». Максим стояв у четвірці разом із костиком, тримаючи його за руку, слухав, як чувакали вартові, і раптом відчув пекельний голод. Він згадав аж тепер, що вже давно нічого не їв і що він уже цілком босий. Раніше він ні того, ні другого зовсім не відчував і про те не думав, а тепер на біду, відчув і усвідомив та тільки зціпив зуби і напружився. І все. І тримав костика за руку. Вони були якраз посередині довжелезної колони, і це Максим уже вважав за щастя. Бач, доля вже подбала про нього, хіба ж це не доказ. Вони вилізли з льоху перші, а опинилися не в голові колони, а посередині. А це сьогодні було страшенно важливо. Костик тис Максимову руку розпачливо, щось питаючи тим потиском. Максим нагнув голову до юнакових уст. Господи, що ж робити? А га. затремтіло вухо, мов у гарячці, сам не свій костик. Максим нічого не сказав, лише з усієї сили стис хлопцеві холодні пальці, обірвавши тим його шепіт. А вже по довгій павзі, промовив тихо. Тримайся за мене міцно, та не руками дурний. В цей час півнячий голос десь у темряві прокричав картаво й зловісно. Карнач до мене. Пауза. Помкарначі, стрілки, бійці Смерш і гвардійці, по місцях. Увага! Запанувала зловісна тиша. А серед неї. Чулись десь тільки окремі слова тихо віддаваного наказу старшинам. З того наказу до свідомості Максима дійшли тільки останні фрази і рвати! до фінішу, швидко, безупинно, нагально. Хто відставатиме, пристрелю зразу, не чекаючи. Темп. Це саме потім підхопив і переказав гучно до всіх Карнач, але не Заєць, а хтось інший. Самого зайця чомусь не було. Ей, ви там. Усі. вигукнув Карнач. Хто відставатиме, буде пристрелений на місці, як собака. Ясно? Темп. Увага! покрив його фальцет. Кроком! Кроком. повторив Карнач. Забряжчала зброя. Колихнулась у Чорноті ще густіша чорнота людської маси. Руш. Руш. віддало як луна. І колона посунулась, щільно збита, мов отара овець. Десь попереду, за різним кроком відбивали солдатські чоботи. Там ішов авангард. Їм намагалися потрапити в ногу всі ті стрілки, бійці смерш і гвардійці, що зімкнутим ланцюгом ритмічно гойдалися навколо колони. Вони старанно товкли ногами мерзлу землю та побрязкували зброєю. А посередині. Плуталась, спотикалась і петляла ногами сіра хлипка маса. Люди хапались, наступали один одному на п'ятий, на пальці, підбивали самі себе під коліна і йшли до фінішу десь. Темп. Слабі спотикались і заточувалися з тихим стогоном крізь ціплені зуби. Але здоровіші не давали йому пасти. Разом! Іти всі разом до того фінішу разом. Згодом вони всі виб'ються з сил і збайдужніють. проблиск волі погасне. І вони вже не будуть тримати один одного, не будуть підхоплювати тих, що падають. Нехай падають. Всі вони по одному відриватимуться і летітимуть у прірву. Але це згодом зразу ж зі старту. Вони інстинктивно хапалися один за одного, хотіли бути всі разом, усі разом. Людська душа боялася лишитися самотньою в хвилини проплеску погасаючої волі. Була та пора глупої ночі, коли, мовляв, чорти навкулачки б'ються, і за якою завжди помалу починається світанок. Але світанок ще не починався. Та й чорти, мабуть, навкулачки ще не билися, чи, може, вже скінчили. Було тихо, Надиво тихо після скрипу, горку то й галасу минулого дня і вечора, та й після всіх попередніх днів, вечорів і ночей. Тихо так, що, здавалося, ніби вже нікого й немає на світі, лише ця колона. Ось ще її скреслять геть, і буде зовсім тихо. Але поки що Огорнена навічаєм, колона бігла в чвал. Власне, її гнала в чвал варта, теж, либонь, огорнена навічаєм. Бігли всі. Куди? Чого? Пощо? Бігли вперед по мерзлій землі, по пришерхлих калюжах темної площі, по склу тоненької криги, що ламалась із дзвоном і брязкотом, по хлибкі смолі грязюки проламаних баюр крізь таку саму темряву, проламуючи її наголо. Темрява починала вже сіріти, і хтось уже приспішував і приспішував ходу. Темп! Темп! З площі втяглися в вулицю. Та тут уже не можна було йти посеред дороги, а колона мусила розтягтись, приперта вартою до парканів, ставши безкраєю. Загубивши в імлі початок і кінець, середину по вулиці зайняла інша колона, напівпотоплені в баюрах танки, тяжкі гармати, машини, порозпрягані вози, все те лежало боком черуба, вже зовсім захололе або ще тільки трохи живе. Це певно десь тут билися недавно чорти навкулачки, де неде хлюпалися люди, хропли коні. Безнадійно й розпачливо шарпаючи цугом тяжкі тонни заліза, витягаючи його з баюр і не можучи зрушити засмоктаний глеєм і тьмою тягар, і трохи не плакали коло них люди, шаленіючи з люті, вибиваючись із сил і бабраючись із жахливою матюкнею в калюжах, а деякі випрягали коней і зникали геть, як примари. Повз усе це. Бігла безкрая сіра лавина, притиснена до парканів. Максим тримав костика за руку і, стиснувши щелепи, напружив рештки сил, зосередивши всі ті сили не в ногах, а в очах. Він видавлявся вправою вперед, обмацуючи зором кожен зустрічний стовп, кожен отвір у паркані, кожні ворота, а вухо ловило кожен крок тяжких чобітверти з боку і ззаду. Визначаючи, котрий повернувся боком, котрий оглянувся назад, котрий відставав на коротку, але може, якраз вирішальну дистанцію, він полювався потрібною хвилиною, а серце дедалі билося тривожніше, бо вже відчувалося, що надходить світанок, темрява рішає, і з цим катастрофально падають шанси. Може, навіки. Нарешті Максим уловив потрібний момент і зі всієї сили штовхнув костика вправо, І у ту ж саму мить стрибнув за ним сам, попадали і враз заумерли, прикипіли. Вони опинилися за розваленим і похиленим на дерева й кущі парканом і там причаїлись за парканом, об черкали ноги безлічі людей і рушниці вартових. Колона йшла і йшла, а Максим з костиком не вирушились і навіть не дихали, дивлячись у сторч крізь проломане в паркані на рухливі тіні, що бігли так близько, аж долітало болото з під їхніх ніг. Вони лежали закляклі так довго, що це здавалося вічністю, і кожна мить була тягуча й болісна, як нестерпна мука. Нарешті. Колона прийшла, пройшла, затихли останні кроки, зникла остання тінь. Лишились тільки Максим із костиком, одні на всю околицю тут, за парканом. Максим слухав, як віддалявся глухий тупіт і брязкіт, покотившись десь у безвість, у чорну, чорну прірву, слухав і беззвучно сміявся. Благословлялося на світ уже рожевіло небо на сході, де все більше й більше роздималося пишне, фіялково червоно золоте віяло. Ранок уставав мовчазний і насторожений. Він звівся над морем мертвої тиші і враз замерехтів привітно. Йому назустріч підвелися і вийшли Максим і костик, тримаючись за руки. Вони були, мабуть, одні тут. На все це мертве місто. Який чудесний світ, казковий світ, десь колись уже бачений таким і тепер повторений у всій своїй красі, фантастичні дерева, оправлені в блискучу кригу ожеледиці, яку кришталь, і такі ж опанцировані кригою стовпи, обірвані спіралі дротів, рештки будівель, каркаси руїн, танки, гармати й вози в пришерхлих баюрах. Все це стояло, як зачароване, й мерехтіло, мерехтіло, промінилось. Так, десь це вже Максим раз бачив, але по-справжньому так гостро і рельєфно побачив і відчув це, мабуть, уперше, саме тепер, ось тут. Земля з Донецька беззвучно здригнулась, ніби зі сну чи від глибокої пропасниці. І дерева з дзвоном обронили дощ блискучих крижинок, перлинок, що випромінювали сонечка. І знову запанувала тиша, тиша, ні да ні рипу, ані голосу. Максим із костиком постояли, послухали, подивились і рушили, рушили назад. назад. Ні, вперед, до життя, вперед по білому світу, додому. Здавалось, це так просто, от тільки перейти цю ньому блискучу кришталеву пустелю і все прірва й пекло зникли, нема, нічого нема, лише вони самі. Прийшли вулицю і вийшли на величезний майдан. Пустеля, ніде не то що людини, а навіть собаки, чи ворони, чи бодай якоїсь іншої живої істоти, тільки блиск ожеледи цій запах згарища та піроксиліну. Посеред майдану перехрестя шляхів, оздоблене рясно блискучими спіралями обледенілого дроту, пообриваного геть в усіх напрямках. Але ні, тут на перехресті таки хтось був. Серед обірваних дротів тут був ваніла також якась постать, вона стояла в якимсь химернім шоломі, задерши руку високо, не мов би когось переймаючи або благаючи, щоб її забрали з собою. Але вона стояла не на землі, а на купі каміння, це на постаменті стояв істукан Лєніна, подобаний немалосердно кулями шрапнелю з усіх боків, і. За іржавілою надітою на голову. Максим з костиком подивилися на цю велично смішну постать, постояли на перехресті, не знаючи, куди ж їм іти, якою дорогою. Підеш ліворуч, голови збудешся, підеш праворуч. Ніде було ані вичитати, ані в кого спитати про дорогу. А самі вони нічого не пам'ятали, бо прийшли вночі й вийшли вночі. Єдина істота, та з піднесеною рукою теж не могла нічого тут порадити, бо той напрямок, куди вона показувала, був непридатний. Це був глухий кут, що впирався в купу руїн, над якими височили рештки колишньої церкви з поспилюваними хрестами. Хоч плюй на руку й бий, куди полетить. І тоді Максим згадав, що це ж Грайворон, оце мертве місто, в центрі якого вони стояли, Грайворон, місто з загадковою, чарівною назвою, що зачаклувала його пам'ять з давніх давен. Грайворон, і без жодної живої душі, казкове поле дитячої уяви, де постинені голови велетнів лежать на мечах, на полі великого бою. Нічого подібного. На цім полі балялись тільки брудні, порозкидані онучі, криваві бенти, консервні банки, різне смердюче дрантя, та ще зяяли глибокі воронки, лежали обірвані дроти і чувся сморід піроксиліну. А над усім мертвий, блискучий панцир ожеледиці, заворожена скляна нерухомість, крижана мерхкотнява — Єдиний велетень, що присутній на цім полі бою, це той, що задер руку, але й він, заляпаний болотом і екскрементами, позбавлений величі, надітою на голову і ржавою цеберкою. Грай, ворон!» Гаразд. Максим упевнено повернувся на південь і пішов. Повзрозбиті, розтрощені будівлі, повзроззяплені пащі воронок на південь, назад, уперед. Так вони увійшли в широку вулицю, що нею йшов шлях, і шпарко попростували на південь, вибігаючи з мертвого міста на простір, на таку ж мертву снігову постелю. Костик був ще в черевиках, але Максим був уже цілком босий, хоч бурки ще покривали зверху ноги. Максим вабив костика зі шляху, з цієї рівнини, геть туди, до лісу, що ген-ген стояв сизою стіною праворуч за засніженим лугом, але костик не йшов, і благав Максима теж не йти, бо, мовляв, там снігу по пояс там ані їсти, ані голову притулити, та ще, може, й партизани. Там вони відразу загинуть. А тут більше шансів. Максим знав, що то омана, що їм не вдасться заплатити за своє життя так собі дешево, здавшись на щастя. Ні, він знав, що рятунок лежав не набитих шляхах, а на вовчих стежках, на дуже дуже тернистій путі, навіть на цілковитім бездоріжжі. Але дивився на костика і бачив, що той не витерпить муки, не витримає надто тяжкого іспиту. А через те поступився. Хай буде, як буде. Вони подалися рівниною, обминаючи тільки великий шлях ідучи малими дорогами. Та ба, вони йшли так не самі ще й крім них у степу, то там, то там, бо ваніли чорні цятки на тлі снігової пустелі, втікаючи одна від одної, й усі від когось. Може, від тієї колони, втікаючи, може, то там бігли такі, як і вони, може, та колона вже й уся розбіглася? Чи, може, то так звані торбешники йшли без перестанку аж до полудня, і не тільки не приставали, а все ще дужче летіли вперед, окрилені надією? Десь палахнула, й усе більше розгойдувалась артилерійська канонада. Але вони на те не зважали, навіть не звертали уваги на те, що вони перли їй просто назустріч. В особливій пригоді їм став замерзлий рівчак, що крутився у вибалку. По його кризі, вже добре вичовганій безліччю ніг, вони гнали далеко, як по асфальтованій дорозі. В обідню пору той рівчак несподівано вивів їх просто до якогось села, що прикріпилося на крутім березі ворскли, над засніженим лугом. Хлопці розгубилися, постояли нерішуче, але в селі було ніби тихо й спокійно, і навіть не помітно було ніяких особливих ознак життя. А тут напосідався голод, хоч би чогось трохи пожувати, хоч би покурити. Максим з костиком вийшли з вибалку і пішли в село, заходячи городами. Скоро вони були вже в селі, вибрали оком собі хату. В якій, напевно, можна було б щось роздобути, і попростували до неї садочками, перелазами. Вони були вже майже біля ганку, як заколотяться, несподівано виступив зовсім маленький солдат з автоматом у повстянках, у шапці у шанці і несподівано гримнув Стій! Хлопці стали. Руки вгору. Підняли руки вгору. Документи. Немає. Гаразд, марш вперед, прямо, прямо. І так, кермуючи ними, як кіньми ззаду, в'їхав ними просто до хати, а в ній до просторої ясної світлиці. Там наказав їм стати, посвердлив їх очима мовчки, стоячи сам на порозі, а потім почепив автомата на шию й вийшов геть, лишивши Максима й костика самих стояти посеред хати. І як тут було чудесно. Було тепло, було чисто. Глиняна долівка була посипана піском і, здавалося, для Максимових босих ніг м'якою, як пух, ніжною, благословенною, як та долівка, по якій він бігав босоніж ще маленьким. Просто перед ними був стіл, застелений мапами і газетами, на яких стояли манірка, польовий телефон, чорнильниця, пара пляшок. І лежали розсипані набої до автомата. Праворуч простягалася лава, а над нею було велике люстро з кривою поверхнею, в якій усе відбивалося викривлено. Так принаймні здавалося Максимові, коли він глянув у те люстро на себе те, що він побачив, могло бути без сумніву, тільки в жахливому кривому дзеркалі, звідти дивилася на нього безмежно змучена й волохата людиноподібна істота. Ліворуч була піч тобто суцільна стіна з дверима аркою до сумежної кімнатки, хатини, і нікого з людей. Хлопці постояли, а потім сіли собі на лаві і, обоє, мов по команді, заплющили очі, мов кури на призьбі проти сонечка, сиділи, мліючи від тепла й утоми. Слухаючи, як та втома, мов пари алкоголю, розливалася тяжкою хвилею по всьому тілу, було вже лінько розплющити очі, поворушити хоч одним м'язком. Вони чули, як хтось обережно виступив з хатини і зупинився, дивлячись на них Нехай. Юний Костик і бувалий у бувальцях Максим вирішили собі, що нічого власне особливого ще не сталося. Оскільки вони потрапили, мабуть, до фронтовиків, до армійців, принаймні кілька годин можна бути спокійними, аж поки їх не передадуть до відповідних органів, тобто до тих самих органів, від яких вони втікали, а втікавши, вскочили от у халепу. А що вони були таки перед фронтом, можна було висновити з досить близької канонади. <кхем> Сержант зараз прийде. Гудів апатично густий бас. Закуруйте, довелося розплющити очі, та ще й швидко. Слово сержант ударило Максима, наче добною по голові. Він зараз ясно усвідомив собі, що їх чекає при фронті, без документів. Їм належиться розстріл, а як знають правду, то тим більше. Тим часом перед ними стояв типовий український дядько. І, посміхаючись у вуса, слинув цигарку в одній руці, а другою рукою простягав кесета. Сержант, це ж титул, вживаний звичайно в спеціальному роді військ. «Ага». Ви господар? спитав Максим, мляво закурюючи. Ні, я мобілізований. За кухаря тут ось. «Ага». Страшенно хотілося про все негайно випитати в цього простакуватого і симпатичного дядька, щоб зорієнтуватися, але замість того Максим позіхнув і приплющив очі Обережно, все ясно. Хіба тобі мало одного слова сержант для орієнтації? Вовчий інстинкт перебрав команду, і замість говорити Максим задрімав собі, лише нашорошив вуха. Якщо вискочимо з цієї халепи, давав Максим обітницю зразу ж курс на ліс, а того костика потягну силою, понесу на руках, як кошеня, дитлах. Але це якщо, якщо ж ні? Треба негайно прийняти рішення. Негайно, що робити, якщо ні? Але ніякого рішення Максим не встиг прийняти, як до хати з надвору ввійшов сержант. Він навіть не помітив їх, кинув з досадою шапку і шматок хліба на стіл і тяжко сів при столі, затарабанив пальцями. Це був сірий, задимлений і флегматичний парубок, що в своїх заяложених і пошарпаних військових штанах та в такій же сорочці і в зачовганих чобітках гармошкою скоріше нагадував сільського коваля чи шевця, аніж будь-якого сержанта чи щось подібне. Дядько, що був за кухаря, сховався, а сержант сидів і тарабанив пальцями, чимось безмежно заклопотаний, і неспокій той, якимись невидимими шляхами передався Максимові. Але, ні, той неспокій походив не від сержанта. Він походив від шип у вікні над сержантом, що позолочені сонцем деренчали й сопли, так, сопли. Від безугавної десь канонади та бомбових вибухів, від наглих відпливів та припливів повітря, породжених тими тяжкими вибухами. Ті бомби рвались довгими серіями десь там, на південній стороні, там, на тій стороні, південній, стояв безугавний, прогресивно наростаючий клекіт, що перетинав світ упоперек від обрію до обрію, з південного заходу на північний схід. І Максимові занудило під серцем це ж їм перетято шлях непрохідно і непролазно, це ж там заліг фронт, море вогню й заліза, тотальна смерть сіяна людьми двох армій супроти всього, що не з ними, армій, які заглибились на кожні п'яді землі. Той фронт то було своєрідне, люте, безкомпромісне або або. Без третього вибору, без середини. Але проти Максима ті дві крайності були об'єднані в єдину цілість, у суцільне заперечення, без дилеми або або, просто тотальне заперечення. Фактично, тут було лише дві крайності вони, що залягли фронтом упоперек світу, і він, Максим, що має їх переступити. Скреслити геть два світи такі протилежні, такі неспівмірні, але однаково затяті, непримиренні, і сержант ось осіблення того протилежного світу, того суцільного і тотального Максимового заперечення. А сержант сидів і розгублено тарабанив пальцями, зовсім не цікавився затриманими і навіть, здається, не помічав їх. Та ось по довгій павзі сержант підвів на них очі і навіть не здивувався їхній присутності. Подивився апатично, а потім. Ну, як же ж воно діла, хлопці, га? Нічого зітхнув Максим. Спасибі. Добре, додав Костик. Тільки от жарти хочеться, товаришу сержанте. Закінчив він несподівано жалісною міною. Жерти? Сержант узяв принесений шматок хліба, примружившись, покрутив його в руках, зітхнув і поклав назад на стіл і почухав голову, моби вибачаючись. Єрунда, братці, одали пайку на цілий день. Хоч жуй, хоч плюй, хоч дивись, хоч удавись, га. але чекайте лишень. Він устав і пішов до хатини, щось довго там возився. Нарешті вийшов із хатини з повною пригорщею сухарів, сірих і чорних, як земля. Ось хіба сухарів, якщо хочете, і висипав їх половину костикові, а половину Максимові на коліна. «Ге-ге! та в тебе ж і чоботи добрі, браток. здивувався він і став, розглядаючи Максимові чоботи. босі, репані в кривавих пухирях ноги. Що виглядали з під верхньої частини бурок. Добрі чоботи! І зітхнувши, сплюнув понуро і злісно, а тоді повернувся до столу, сів і почав крутити грубезну цигарку з газетного засмальцьованого паперу. Задеренчав телефон. Сержант, замість узяти рурку й послухати, просто крутнув за ручку сюди й туди з досадою, даючи одбой. Мовляв, отчепись, і закурив собі. А закуривши, надсипав з повної пачки махорки половину на стіл, а решту запакував і кинув Максимові. На, кури на здоров'я. Посміхнувся іронично. Не так, може, ноги мерзнутимуть браток. Потім заходився розглядати мапу, чухаючи голову. Максим з костиком гризли сухарі. Житні яшні, трохи з піском і припліснявілі, але то нічого, і ніяковіли, почуваючи себе в явно фальшивій ситуації. Чим то все скінчиться? Костик дивився здивованими й розгубленими очима на Максима і запитував ними щось, а зубами тиснув на здоровенний сухар, аж в очах йому виступали сльози. Максим мовчки дивився на сержанта. Гриз сухарі і трохи хвилювався, але не від страху, ні, а навпаки, йому було незручно і було трохи цього сержанта шкода. А головне, ця фальшива ситуація, думав він, може закінчитися зовсім неприємно. Він думав зовсім спокійно над тим, щоб самому першому внести ясність, бо ж, однак, викриття було неминуче. Адже сержант, безперечно, не знає, з ким має справу, а це ж негарно зловживати добротою для них непризначеною. Сержант, звичайно, буде кричати, взнавши правду, але от треба взяти та якось викласти йому, хто вони, Ага. Максим обдумував, як саме внести в усе це ясність з чого почати. Все одно ж їх уже заарештовано, значить, рано чи пізно все буде вияснено, і якщо вони ще мають якийсь шанс, то може саме в цім тактичнім ході попередити події а тоді, може, вже можна буде якось крутитись. Але тут сержант несподівано перерішив усе по-своєму от», ну от. промовив він, скінчивши розглядати мапу. Що, відпочили трохи? А тепер, братця, смаліть собі. І він повів пальцем по мапії. Ось так. Оце село де ми є. ось тут, а ось тут фронт на південь. А ви смаліть, звичайно, на північ. Тримайтеся маршруту. Грайворон, Борисівка та Марівка. А втім. зітхнув. Вибирайте маршрут, який знаєте. І встав. І хлопці теж повставали. Здивовані. Не вірячи самі собі, що так раптом обертається справа, він уже їх просто виганяє він, безперечно, мав їх за тих мобілізованих, що їх безліч відступало по шляхах, діставши наказ воєнкомату І Йти на формування в тил, тих, що їх звуть торбешниками, бо єдине, що вони мали на озброєнні, це торбу з харчами. Хлопці позапихали останні сухарики в кишені. Закрутили по цигарці, подякували сержантові за все, за сухарі, за махорку, за теплу кімнату, за щире слово і рушили до дверей. Та тут двері відчинилися назустріч, і увійшов той самий солдатик, що їх заарештував. Товаришу сержант. А що з цими отробити? З ким? Та усі з цими ж. Я їх затримав без документів. Ішли йшли до німця, просто на фронт смалили». Сержант наставився очима на Максима і на костика, але без особливої внутрішньої експресії, лише здивовано. Куди? Ні, ми не до німців. заперечив Максим, посміхнувшись. Ми до своїх. Ми колону свою доганяємо. А гаряче підхопив костик і тут же поправився. Ми часть, часть свою доганяємо. А де ваша колона? Спитав сержант, нахмурившись. Пішла на Грайворон і на Тамарівку, і «І ми от доганяємо пристали. А, а. Сержант пильно подивився на костика, потім на Максима, на його чоботи. Зітхнув, поторсав чуба і несподівано махнув рукою. Нехай йдуть, пусти їх. А документи ж, товаришу сержант. Тут сержант визвірився несподівано. Які там тепер документи? Не бачиш, люди на той світ пруть. Нехай пруть. Е!» І махнув рукою, немов хлопцям на прощання. Все одно війна, брат. Паняй, хлопці. І хлопці вийшли повздивованого солдата. Вони опинилися на вулиці і стали безмежно здивовані. «Ага, яка ж помилка вийшла з цим сержантом? Та ж сержант, це ж ані одне, ані друге, або це зсередина. Ну, Костику, тепер на ліс. І Костик уже не сперечався, навпаки, зрадів такій команді. Приголомшений пригодою і несподіваним щастям визволення. Він аж тремтів від бажання кинутися звідси чимдуш до лісу, боячись, що сержант може похопитися і завернути їх. Ні, Костику, спокійно, тепер якраз іди собі спокійно, отак от. І вони йшли собі мляво вуличкою, йшли просто, потім звернули ліворуч, озирнулися, і, переконавшись, що хата вже зникла за тинами та повітками. Враз чкурнули скільки духу до лугу, задивляючись очима туди ген-ген, де за лугом чорніла смуга лісу. Та добігти до того лісу їм не судилося, навіть не судилося дістатися до лугу, що простягався між лісом і ними, вкритий рудими плямами сухих плавнів і щетиною очеретів. Тільки но вони почали спускатися вузенькою вуличкою з урвища до лугової низини яким назустріч вигнала пара замилених коней, запряжених у рожнаті сани, один у корінь, другий у пристяжку. а на санях, на соломі, сиділа купа озброєних людей у цивільному. «Сій! Сій!» Зарепетували всі, повистрибувавши з сани і наставивши на Максима й костика автомати. «Сій!» Це були свої. Начальник міліції, той, бувший фінінспектор. Два міліціонери і сам старший карнач заєць. Так от чому його не було вночі біля того льоху в грай вороні? Це ж вони пак відстали були від колони, що посарівці організували там кони й сани і тепер от доганяють колону. Колону господарем якої власне й був ось цей заєць. І понесла ж їх халіра саме по цій дорозі лугом. Куди ж це ви, га? Визвірився заєць на Максима, а? та й, не витримавши Максимового погляду й вигляду, спустив свої очі в землю. Максим з безнадії вдався до шибаничного гумору. Якщо я скажу тобі, що йдемо в ліс по квіти чи по ягоди, ти ж однак не повіриш. Ні, до німців смалите!» Чому ж? Ти ж знаєш, що ні. Ми просто блукаємо. Збились, отбились, пристали. Добре мені пристали, мов лошаки чешете. А це в який же бік так чешете? Не бачиш колону ж доганяємо чи вже не тямиш? Та бачу. Тільки ж як ви в цей бік бігтимете, то ви її ніколи не доженете. Невідомо. Земля кругла. Не доженемо так перестрінемо. Ну добре. Чого бігти кругом світу? Сідайте. Ми її от зараз доженемо і все вияснимо. Добре. Тільки отпусти хоч цю дитину. Вона ж ні при чим. Нічого. Там розберем. Чи далеко колона? спитав, зібравшись з духом, підкреслено суворо, начальник міліції, коли бранці всілися в сани до гурту. І сиділи вже оточені зброєю. Доженете? позіхнув Максим зі зле прихованою досадою і додав іронично: Якщо все буде гаразд, що значить, якщо все буде гаразд? Та так. А чи ви, мой їдете до тітки на весілля? Поговори мені. Це Заєць. А як далеко? Де саме ви втекли з колони? Якщо сказати правду, то не ми від неї втікали, а вона від нас. А, я бачу, це ти так думаєш, що їдеш на весілля. Ну ну сумне, брат, буде твоє весілля. Сумне. згодився іронично Максим. На тому розмова їхня урвалась. Далі їхали вже весь час мовчки. Максим обрахував, скільки треба часу, щоб доїхати до Грайворона, потім від Грайворона до колони. Вона, напевно, не зайшла далі як 15-16 кілометрів за цей час, ну і ще зайде кілометрів з 10, доки ось ці коні до неї доскочать. Коні були добрі і бігли шпарко. не бігли, летіли. Так що виходило, що за якихось пару годин вони наздоженуть колону. Там буде все вияснено. Власне, й виясняти нічого, їх просто представлять перед'яс очі того гвардійського начальника з півнячим фальцетом, від якого вони втекли б грайвороні, і все. Суд триватиме хвилину дві, судитиме той півнячий фальцет разом із Зайцем, начальником міліції та з ударниками смершу. Ні. Незавидна виходила картина, зовсім незавидна, але точна, і фінал незаперечний. Біографія його Максимова мала скінчитися за дуже короткий час. Що ж до костика, впіймавши сумний костиків погляд на собі, Максим посміхнувся. Закурімо Костику, щоб дома не журились. Вони скрутили по цигарці. А тоді, прикурюючи в зайця, Максим, дивлячись йому просто в очі через прикурювану цигарку, промовив з притиском, звертаючись до костика Ти, Костику, тримайся сусіда, сусід не видасть. Заєць бо був костиковим сусідом по вулиці, про що Максим добре знав. У відповідь на сказане, Заєць не пустив і пари з уст, лише обличчя йому посіріло недобре. І люто набрякли щелепи. Дивлячись на ті щелепи й знаючи зайцеву біографію та вбачаючи в усіх її фазах певну закономірність, Максим подумав ні, мабуть, заєць завжди лишиться зайцем, лише мінятиметься форма мотузки. Чим далі їхали, тим тоскніше ставало на серці Максимові. По дурному. Як це все по-дурному вийшло? Коні мчали до фінішу. Швидко. Ось уже маячів і грайворон. Ось вони вже їдуть вулицею. За пару хвилин перемахнуть місто і. Господи. думав Максим. Як не треба, то ті літаки хмарами в'ються і грядом сиплють бомби, а як треба, то хоч би тобі один для сміху. І ще не додумав Максим цієї думки як слід до кінця, як усі збентежено повернули голови праворуч, а у Максима серце закалатало від радостей, десь за весняними купчастими хмарами гули літаки. Сани саме виїхали на площу, на ту площу, що рано вранці була така порожня і мертва, тепер на ній стояло кілька вкопаних зеніток, і біля них комашилась обслуга. Швидко повертаючи всі зенітки в один бік. Заєць погнав коней чимдуж через площу, та не встигли вони доїхати до середини, як з-за білої хмари гори, пробивши її в самій середині, пішли просто на них чорні літаки зі скаженим виттям пікіруючи. Все, що було в санях, божевільно порскнуло в усі боки. Бахнули зенітки й одночасно вибухнули перші бомби. Коні хватили з місця, як вихор, здається, несучи самого зайця й начальника міліції, але потім і вони випали. Максим Кулеч курнув із сани під пам'ятник, до знайомої постаті з піднесеною рукою і там пірнув у гущу солдат, що поховались тут заздалегідь. Уже лежачи під пам'ятником. Максим Михцем побачив, як коні минули площу і мчали вже божевільно вздовж вулиці, а за ними сани йшли льотом, перекидя, гуплячи солому і ще якісь речі. Навколо кипіло, клекотало. Літаки кружляли над площею, а солдати кружляли навколо пам'ятника Рачки. І Максим разом з ними. Потім солдати не витримали і чкурнули всі геть до будівель. До ряду мурованих склепів та магазинів край площі, вірніше до решток мурованих склепів, а там, перебігаючи від другу дорогу, від прикриття до прикриття, бігли все далі, хто куди. Під пам'ятником лишився один Максим. Він іще трохи полежав, подивився, як замовкали одна по одній зенітки, і розбігалася обслуга. Подивився на кам'яну постать над собою, з якої вже одлетіла голова, а тоді враз і собі чкурнув геть. Далі, далі, далі від цього місця. Не від бомб, ні. Від цього місця, де могли його шукати, де могли бути десь поблизу свої. Добігши до склепів, Максим поминув їх і увігнався геть аж у вулицю. А потім у перевалок, ще в перевалок, а потім у зовсім вузюсіньку, глуху, мов сільську криву вуличку. І там уже пішов собі спокійною ходою. Тут він був уже вільний, хай гудуть собі літаки, скільки хочуть. Це навіть добре, що вони гудуть, хай погудуть трохи. Хто хто, а вже ті свої, що його везли, то напевно так позабігають. Що потім і самі себе не познаходять, вони, якщо й бувають часом хоробрі, то тільки в великому гурті, коли можуть власним криком заглушити жах. Вийшовши вуличкою до урвища над замерзлою ворсклою, Максим сів на призьбі під чиєюсь маленькою покинутою хатою, що стояла над тим урвищем, і в блаженному спокої радісно простяг натомлені ноги. Підставляючи їх під тепле проміння сонця, задер обличчя до того ж таки сонце й завмер, мов задрімав. По небу пливли ясні березневі хмари, поміж ними небо синіло сліпуче, було затишно, лагідно, навіть весело, То нічого, що просто над головою кружляли літаки, зате людей навколо нікого не було. На літаки ж Максим не реагував. Він не зареагував навіть тоді, коли просто перед ним унизу нагло рвонуло лід на Ворсклі, понісши той лід разом із водою, димом і мулом у синє небо, то впали поряд три бомби, зробивши три велетенські чорні гейзери. Глушить рибу. посміхнувся Максим про себе. Коли осіли гейзери, і на ворсклі лишилися тільки три великі чорні кола. Максим побачив, що то він, той небесний пірат, не рибу глушив і не дуру ляпнув туди. Бомби лягли якраз там, де проходив через лід широкий шлях. Бач, сучий син, який ведющий. Але відразу ж забув про це, сидів блаженно не рухаючись. Було млосно. І ліньте навіть думати, що ж далі в голові приємно гуло, а під повіками, коли заплющите очі, пливла химерна кольорова Веремія, червоні, зелені, жовті, сині кола, ціла веселка. А в ній оберталося мінливе, мерехтливе слово Грай, ворон!